2020 для Ужгородського національного університету був особливим, зокрема, через пандемію коронавірусу перед вишем постали ряд викликів, що стосувались форми методів ведення освітнього процесу. Заняття та наукові заходи проходили дистанційно, навіть святкування 75-річчя закладу пройшло онлайн. Вдалося зробити величезну кількість знакових проєктів. Зокрема, недавно ми представили проєкт «Геном України», і ми маємо цілий велику кількість інших проєктів, які є дуже знаковими і є набули розголос не тільки в науковому середовищі. Попри ситуацію в країні, вдалося провести успішну вступну кампанію. Наразі у виші не бувало досі кількість студентів – майже 15 тисяч. Наступному році планують перевищити і цей поріг. Це означає, що ЖНУ став одним з найбільших університетів України. За рейтингом українських закладів вищої освіти займає 14-ту позицію із 177. Фінансовий стан вишу у 2020 році також зміцнився. Поряд із збільшенням фінансування за загальним фондом, а тут хочу сказати, що наш університет отримав на 21 мільйон більше додаткового фінансування завдяки тому, що ми були визначені в ряді 15 кращих університетів України за результатами роботи. Це поверх того фінансування, яке ми мали зазвичай, в залежності від кількості штатних працівників. Заробили велику кількість коштів, майже 200 мільйонів гривень. Це дозволило закладу покращити матеріально-технічний стан. Так, 4 масштабні проєкти стартували вже минулого року. Міняється фасад медичного факультету, юридичного факультету, добудовується стоматологічний факультет, а також добудовується клініка сімейної медицини і кафедра сімейної медицини та внутрішніх хвороб. Була закуплена велика кількість техніки саме з огляду проведення і підвищення ролі дистанційного навчання. Тобто ми закупили на кожну кафедру ноутбуки, камери. Активно ведеться у вищій міжнародна діяльність. ЖНУ співпрацює з 125 закордонними партнерами, бере участь у європейській програмі академічної мобільності як студентів, так і співробітників. Виконуємо 7 міжнародних проєктів транскордонних, а також проєктів, які фінансуються Європейською спілкою. І вже в цьому році ми виграли також додатково ще декілька проєктів за проєктів транскордонного співробітництва, що дозволяє залучити додаткові кошти також для університету, а також виконувати на високому рівні ті наукові роботи, які проводяться у нас. ЖНУ бере участь у громадському житті Закарпаття, активно запроваджує соціальні інновації, зокрема, виступає одним з співзасновників Агенції регіонального розвитку Закарпатської області, долучився до генерації ідей для участі у грантових конкурсах Українського культурного фонду та інших.